Практично 3 місяці Харківський окружний суд розглядав справу про законність нових тарифів у міському електротранспорті. Рішенням виконкому вони були введені в дію 6 лютого. У метро були встановлені ціни за одну поїздку – 8 гривень, у трамваях та тролейбусах – 6. Чиновники традиційно пояснили це рішення катастрофічною ситуацією на підприємствах. Мовляв, ні на зарплатню, ні на ремонт рухомого складу грошей немає. Однак і громадські антикорупціонери, і антимонопольний комітет, і навіть правоохоронці в цих аргументах засумнівалися. Адже КП відомі своєю непрозорою діяльністю. А саме закупівлями за завищеними цінами, невідображенням, на думку аналітиків, реальних доходів від реклами, співпрацею з фірмами, афілійованими з керівництвом міста. Але поки правоохоронці розслідують, наскільки законна економічна діяльність посадових осіб комунальних підприємств, громадські активісти, а саме юристи Харківського антикорупційного центру, вирішили оскаржити саме процедуру прийняття тарифів. Підставою для цього стали відсутність підпису мера під документом, хоча того дня він був на роботі, і недотримання процедури прийняття регуляторного акта, яким рішення є на думку позивачів. Важливо, що суд на першому засіданні прийняв рішення про забезпечення позову. Призупинення дії нових тарифів до вирішення справи по суті. Та чиновники проігнорували це рішення суду, незважаючи на те, що воно встояло в апеляції, а в прокуратурі відкрили кримінальне провадження щодо невиконання рішення суду. Поки тривав процес, чиновники декілька разів намагалися знову провести рішення про підвищення цін на проїзд. Врешті-решт, почавши законну процедуру. При цьому позивачі пропонували чиновникам підписати мирову угоду, але за умови, що городянам компенсують проїзд за час незаконно дії тарифів та провести аудит КП. Але у мерії на ці пропозиції не відреагували і сьогодні звернулись з клопотанням про закриття справи. На час розгляду цієї справи виконавчим комітетом були виправлені порушення, зазначені у позивній заяві. З точки зору закону виправлення полягає у прийнятті рішення. Тому 22.05. 2019 року на офіційному сайті Харківської міської ради, Харківського міського голови, виконавчого комітету, а також Харківській міській газеті «Харківські звісті» було опубліковане рішення виконавчого комітету від 22.05.2019 року номер 348. Про встановлення тарифу. Позивачі виступили проти задоволення клопотання, адже таким чином ніхто не понесе покарання за дію незаконних тарифів. Городяни не отримують компенсації, а пропозиції громади залишаться неврахованими. Навіть система динамічних знижок для постійних користувачів лише розробляється. Який цим рішенням механізм, в тому числі, наприклад, компенсації вартості? Це не передбачає механізм виправлення. Ми констатуємо факт, те, що заявлені вами вимоги, порушення вже виправлені. Але суд, незважаючи на обґрунтовану позицію позивачів, все ж таки задовільнив клопотання. Ми вважаємо, що у суду не було будь-яких підстав для закриття провадження по справі, і тому ми будемо подавати апеляційну скаргу і вимагати скасування цього рішення. Ми вважаємо, що суд, закривши провадження у справі, фактично відмовився надавати правову оцінку діям міськради під час прийняття першого рішення про підвищення тарифів. Активісти говорять, вони будуть оскаржувати це рішення, щоб все ж таки домогтися компенсації для городян та прозорого існування транспортної системи. Марина Ніколаєва, Роман Деніщук, агентство телевидения «Новости».